Владислав Домбровський прийшов до Сумського центру комплектування, щоб оформити відстрочку від військової служби. Він старший науковий співробітник. Ця категорія працівників має право на відстрочку згідно з законодавством. Владислав раніше вже оновив дані у ТЦК, а потім вирішив оформити відстрочку офіційно. Розповів, що документи, визначені у відповідній постанові, відправив поштою, але потім з'ясувалося, що одного не вистачає, його треба донести. З'явилася 560-та постанова, в якій нарешті чітко прописана, от у тебе така підстава, от такі документи. Там прописано, що якщо ти викладаєш або ти науковий співробітник, від тебе вимагається заява, від тебе вимагається копія документу про науковий ступінь, що там ще, і довідка з місця роботи. Цього в постанові не прописано, але необхідна ще копія військово-облікового документу. Помічниця начальника ТЦК з правової роботи Вікторія Чортенко прийняла у Владислава копію військово-облікового документа, тимчасового посвідчення. Документи подані належним чином. Ми долучимо ці документи саме до вашої заяви, і комісія прийме відповідне рішення. Як пояснила Вікторія Чортенко, документи на відстрочку треба подавати особисто, адже тоді людина дізнається про необхідні копії під час написання заяви, у зразку якої цей документ зазначений. Зважаючи на те, що документи мають бути в повному обсязі, а це не тільки те, що зазначено в 560-й постанові додатки щодо підтверджуючих документів на відстрочку, військовозобов'язаний має ще й довести те, що він дійсно має такий статус шляхом додавання копії військово-облікового документу. Згідно законодавства, для отримання відстрочки військовозобов'язані мають особисто прибути для надання документів та підтвердження свого статусу, говорить начальник Сумського міського ТЦК Сергій Харченко. Це потрібно зробити до 17 липня. Згідно внесених змін до постанови Кабінету міністрів України, ВЛК пропонуємо пройти військовозобов'язаному вже після того, як йому буде надана відстрочка. Оновити ж дані, каже Сергій Харченко, можна кількома способами. За майже 50 днів від моменту вступу в дію постанови номер 560 про порядок проведення призову громадян оновили свої дані близько 25% військовозобов'язаних. Основна чисельність військовозобов'язаних, які оновили дані, вони пройшли через, оновили їх в резерв плюс. Значна кількість було оновлена шляхом прибуття їх до МТЦК. Відповіді на питання, які виникають у військовозобов'язаних та членів їх родин, можна отримати за телефоном гарячої лінії Сумського обласного центру комплектування. Олена Рашевська, Лариса Дученко, Суспільне новини, Суми.